Українське місто Бердянськ окупували ворожі війська. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Запорізької обласної державної адміністрації 28 лютого. Зокрема, станом на 7 ранку весь Бердянський район окуповано. Ворожа техніка спостерігається у різних громадах. Звечора місцеві мешканці повідомляли про рейди окупантів по будинках у пошуках телефонів. В Бердянську під час операції з захоплення міста постраждало 2 осіб. Одного вбито, іншого поранено. Бердянський відділ поліції розформовано. Міська влада відмовилась від співробітництва з окупантами. Частина комунальних служб працює. Міський ж транспорт зупинився. Впродовж ночі місцеві фіксували переміщення техніки містом. Також у громадах періодичні проблеми зі зв'язком. Бердянськ зайнятий противником, там не було наших військ. Вони його місто взяли. Це те угруповання, яке йшло з Мелітополя на Маріуполь. Зараз воно там.